Мене переїхав танк. Це історія ветеранки Другої світової війни Лідії Демченко з Олександрополя, що на Дніпропетровщині. Жінка з перших днів потрапила на фронт та пережила полон. Та попри всі лихоліття, зуміла вистояти і не втратила жагу до життя. Своїми секретами вона поділилася із нашою Галиною Ізмайловою. Лідії Демченко 97. До Другої світової працювала у львівській лікарні медсестрою. А як почалася війна, пішла на фронт рятувати солдатів. Тоді їй ледь виповнилося 18. Виносила поранених із поля бою. Тут же й перев'язували, й оперували. Страшно було. Таке щось запомнила, воно й не перший ранений був. Що хлопчика молодого поранили, ну мені ж то те не гукнули, вже бойці принесли його. А він, пробачте, оце тут його вирвано прямо було, а молоденький такий. Та найстрашніше було, пригадує Лідія Григорівна, коли з подругою довелося тікати та ховатися від загарбників серед поля в окопах. І почули ми, що йдуть танки, і мене танк переїхав. Я в окопі, а воно ж як їхав він трошечки із стінки сунув і придавив тільки мені тими снопами. Прийшли німці, вони відкидали вже її, це вже після вона розказує. Відняли, витягли, ага. А вона каже, я їм розказую, знаю, де показую. А він каже, на тим. Я кажу, автоматом, де я лежу. А вона каже, я як закричу. І він каже, видно, щось чи поняв, чи що. А тоді відкидали, вилізла я, і оце мене там забрали. Повернувшись з полону, після війни Лідія Демченко продовжила працювати медсестрою у рідному Олександрополі. Тут вийшла заміж та виховала 4 дітей. Має онуків та правнуків. Мама строгая. Она с нами не больно нянчилась, скажем так. И мама на работу ходила, и хозяйство было, тяжело было ей. Но мы были более самостоятельны. И рано стали помогать, стали рано зарабатывать, сами идти. Ну нічого, брат закінчив інститут, я закінчила інститут, сестра вивчилась. Нині Лідія Демченко живе із донькою, але й досі порається по господарству, трудиться на городі. Зізнається, дожила майже до 100 завдяки доброму гумору, тож радить усім жартувати і радіти життю попри будь-які негаразди. Галина Ізмайлова, Олександр Верногоров, Open News, телеканал «Відкритий».